Програму «Більше спорту» представляє Тернопільська бізнес-ліга, організатор змагань із міні-футболу у Тернополі. Почнемо із того, як Нива відсвяткувала своє 35-ліття. Серед приємностей – матч ветеранів Ниви та Динамо. Також подарований команді новий клубний автобус. І запевнення від керівництва клубу, що нова мета у Ниви – вихід у прем'єр-лігу. Проти відомих динамівців зіграли такі легенди тернопільського футболу, як Роман Мацюпа, Ігор Біскуп, Ігор Яворський, Володимир Венгринович та Ріел Капанадзе. Гра, подарована вболівальникам, які вщент заповнили центральний стадіон Тернополя, мала б сподобатися. Тим паче її результат. Нива, як і колись, 15 років тому, перемогла Динамо із рахунком 1-0. Мені дуже приємно, що я тут грав, що мене болельщики не забули. Приємно було зустрітися. Знакомі лица, знакомі футболістів, з ким я грав, тренеров. Заради таких хвилин, мабуть, як сьогодні, людина проживає свою футбольну кар'єру. І зважаючи на цей прекрасний стадіон, на тих людей, хочеться жити і працювати. Після матчу ветеранів на полі з'явилася основна команда Ниви, яка цього року вийшла у першу лігу. Із рук голови ПФЛ гравці і керівництво клубу отримали бронзові нагороди другої ліги. Голова Тернопільської облдержадміністрації подарував Ниві сучасний клубний автобус. Та запевнив, команду влада підтримуватиме і надалі. Мета – повернення футбольного клубу Нива до еліти українського футболу. Думаю, що сьогодні ми ще раз відчули той дух тут на одному стадіоні. Ми беремо зобов'язання протягом 2 років. Війти в прем'єр-лігу. У Тернополі провели жіночий турнір розвитку УЄФА серед футболісток до 17 років. Зіграли у ньому збірні команди Угорщини, Шотландії та України. На жаль, українкам здолати жодної суперниць не вдалося. Найпереконливіше на міжнародному жіночому турнірі, який під егідою УЄФА протягом 3 днів тривав у Тернополі, виступила збірна Шотландії, яка виграла у обох суперників та достроково посіла 1-е місце. На жаль, українкам здобути хоч перемогу не вдалося. Шотландкам наші дівчата поступилися із рахунком 1-5. Проти Угорщини збірна України відіграла впевненіше, втім бракувало реалізації моментів 1-3 на користь угорських дівчат. Кожну гру ми розглядаємо як надважливу. По-перше, це набуття певного міжнародного досвіду. По-друге, в рамках підготовки до чемпіонату Європи, перший етап якого відбудеться у нас в Україні. Тому кожна гра є особливою. Звичайно, хотілося б сьогодні мати позитивний результат. Але для нас це лише другий збір. Ми буквально тільки в цьому році зібралися командою. Ми будемо старатися продовжувати тренуватися, займатися і показувати результат і радувати вас голам. Щиро вдячні вам за те, що ви прийшли, підтримали нас. Вболівальників, які прийшли повболювати за українську збірну, було чимало, що відмітили представники УЄФА. У Тернополі подібні змагання готові приймати і надалі, каже міський голова, адже це чудова реклама нашому місту. Про Тернопіль завдяки такому турніру більше знають, тому що люди, які вертаються сьогодні в Шотландію, в Угорщину до себе, розкажуть про наше місце. Це знову ж таки проток туристів, які прийдуть потім до нас в Тернопіль. Тому я хочу сьогодні подякувати всім тим, хто прийшов підтримати цей футбол, всім глядачам, тому що завдяки тому, що була велика кількість глядачів, це саме цим найбільше задоволені організатори. Завдяки цьому маємо шанс отримати нові турніри тут у нас в Тернополі. Відмітила про те, що в нас за 3 дні відвідуваність була більше 10 000 чоловік, а це немаловажно, тому що сьогодні ми побачили, скільки було присутніх жінок, дівчат, дітей, які цікавляться. Зрозуміло, що це сильна популяризація розвитку футболу в першу чергу жіночого. А в цілому і взагалі розвитку футболу. Визначився переможець Тернопільської бізнес-ліги із міні-футболу. Ним стала команда «Рома Орбіт», яка не програла жодного матчу. А володарем Кубка Дружби стала команда «Арскераміка», яка у фіналі здолала «Ріверпул». За підсумками фінальної частини, чемпіонами бізнес-ліги стали футболісти команди «Рома Орбіт», які набрали 12 очок. Срібні нагороди дісталися гравцям «Карпатської джерельної», а бронзу забрали футболісти команди «Себен». У фіналі за Кубок Дружби зіграли «Арскераміка» та «Ріверпул». Краще на матч налаштувалися «Арскерамівці», які в підсумку переграли суперники з рахунком 7-2. Ще раз хочу подякувати всім представникам, директорам фірм, які зголосились на
на ці змагання, які підтримали своїх людей. Можна сказати, їх і оздоровили, тому що це свого роду оздоровлення. Команди грали, як би там не було, 4 рази на тиждень. Хочу запросити всіх, як то кажуть, директорів других фірм, які не прийняли участь, приймати участь в таких змаганнях. Програма «Більше спорту» представляє Тернопільська бізнес-ліга, організатор змагань із міні-футболу у Тернополі. А на сьогодні у нас все. Любіть спорт, побачимось!